Масштабна пожежа на Прикарпатті. Горів найбільший в Україні завод із виробництва хімічної продукції – «Карпатнафтохім» у місті Калуш. Чому зайнялося і чи є постраждалі, з'ясовували мої колеги. Учора близько 9-ї вечора на хімзаводі загорілася система трубопроводу в одному з корпусів, де виробляють етилен та поліетилен. Стовп полум'я сягав 15 метрів, його видно було далеко за межами Калуша. І зазначений об'єкт у нас йде по підвищеному номеру виклику. Тому були залучені підрозділи повністю Калужського гарнізону, Івано-Франківськ, Долина, Рожнятів, Галич, Бурштин, Войнилів і так далі. Одразу на місці пожежники створили штаб із пожежогасіння. Збивати полум'я водою не стали, оскільки в системі накопичувався пірогаз – небезпечна газова суміш. При певній концентрації вона може спровокувати вибух. Тому в першу чергу, що було зроблено, перекриття доступу піролізних газів і сумішей на ті ямкостяті системи, які були пошкоджені. Понад 12 годин вогнеборці охолоджували навколишні приміщення заводу, аби вогонь не поширився на інші корпуси. І тільки сьогодні зранку пожежу ліквідували. На щастя, ніхто не постраждав. Тим часом правоохоронці за даним фактом уже розпочали кримінальне провадження. За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею 272, це частиною першою порушення робіт з підвищеною небезпекою. Причини пожежі наразі встановлюють, але фахівці припускають, сталося це через розгерметизацію трубопроводу. Підприємство більше 5 років не експлуатувалося і відновило роботу тільки у 2017-му. Ймовірно, що за цей період часу прийшла корозія і деформація металевих конструкцій. Джерелом запалювання могла послужити іскра, яка сталася внаслідок деформації металевих конструкцій. «Карпатнафтохім» спеціалізується на виробництві етилену, поліетилену, вінілхлориду, каустичної соди та хлору. Тим працівники лабораторного центру МОЗ кажуть, що підстав для паніки немає. Там були проведені лабораторні дослідження атмосферного повітря на вмість забруднюючих речовин. І на 9-ту годину, я можу сказати, при перевищенні гранично допустимих концентрацій не виявлено в атмосферному повітрі в межах на кордоні села Мостище. У тому, що немає жодної небезпеки, переконує керівництво заводу. На цьому об'єкті немає ні хлору, ні аміаку, ні іншого отруйної якоїсь речовини. Тут все, що є, тут є продукти переробки бензину. Вони все, що було, все згоріло. Щоправда, люди, які живуть неподалік від підприємства, не на жарт стурбовані. Тим часом на підприємстві продовжує працювати слідчо-оперативна група. Результати розслідування обіцяють оприлюднити за кілька днів. Галина Якушко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківська область.